Вибух у центрі Львова. По обіді на різдвяну ярмарку в одній з яток стався вибух і спалахнула пожежа. П'ятеро людей зазнали травм. Що спричинило цей інцидент, з'ясувала Христина Гашенко. Центр Львова – різдвяний ярмарок. Поруч з головною ялинкою палають дерев'яні хатини. На боротьбу з вогнем стали одразу два десятки пожежників. Серед обгорілих уламків знайшли газові балони. На момент нашого прибуття вогонь перекинувся на сусідні дві ятки, і вогнем були вони практично вже охоплені вогнем. Пожежа розповсюджувалась досить стрімко, тому до місця події було залучено три пожежно-рятувальні підрозділи. Продавці із сусідніх магазинів розповідають, перед тим, як все спалахнуло, було чути потужні вибухи. Ми почули вибух. Ну і все горіло. Видно, тої хвилі, видно, тих людей викинули. Я бачила хлопчика, там по снігу катулявся. А один мужчина лежав, ну ми не знаємо, одяг з нього просто згорів секунду. Внаслідок пожежі пострадало п'ятеро людей, четверо працівників ярмарку та один перехожий. Двоє із них у реанімації. Наймолодшому потерпілому – 22 роки. Четверо пацієнтів, які доставлені каретою швидкої допомоги, вони мають важкі опіки, опіки обличчя, кисти, всі вони мають термоінгаляційне ураження, тобто дихальне ураження дихальних шляхів, що, власне, зумовлює їх важкий стан і необхідність госпіталізації в реанімаційне відділення. Причину пожежі у поліції наразі не коментують. За фактом порушення правил пожежної безпеки відкрили кримінальне провадження. Винному загрожує до 3 років ув'язнення. Тим часом свої версії назвали у міськраді. Кажуть, вибухнули газові балони. Допоки триває слідство, усі різдвяні ярмарки у центрі Львова закрили. Спецкомісія з'ясовуватиме, чи дотримуються правил безпеки в інших МАФах. Христина Гашенко, Юрій Голубінка, подробиці, телеканал Інтер, Львів.